Окупанти вдруге за день вдарили по Харкову. Влучання уже підтвердив міський голова. І деталі питаємо у нашої журналістки Ірини Антонюк. Іро, що вже можна сказати про цей обстріл? Чи відомо, куди влучили росіяни? І головне, чи є жертви? Олю, вітаю. Прямо зараз можливі повторні удари по Харкову. Повітряна тривога досі продовжується, тому і ми зараз знаходимося в укритті. Щодо останнього удару по місту, вибухів чутно було кілька. Це центральні райони міста, як вже підтвердив мер Ігор Терехов. Вдарили, один удар був чітко у 10-поверхівку, житлову, знову ж таки, у середмісті. Ще інші удари також в центральних районах міста, вони прийшли по гаражам, там палають ці гаражі, палають автівки, 10-поверхівка не палає, і за інформацією, яка є на цю хвилину, ніхто не звертався до медиків за допомогою, але медики швидкої зараз обходять усі квартири у пошкоджених будинках для того, щоб можливо знайти людей, яким потрібна допомога. І так, як ти вже сказала, це вже був за сьогодні друга серія ударів по місту. Зранку росіяни влучили також поряд з житловими будинками і влучили в гаражі. Вони горіли. Потрібно було рятувальникам приборкати полум'я. І за наслідками ранкових ударів потерпіло 4 людини. 4 людини звернулися до медиків за допомогою. Ось така інформація наразі. Олю. Іро, дякую. Ірина Антонюк про черговий обстріл Харкова. Окупанти скинули авіабомбу просто на багатоповерхівку.